пригоди росіян на Україні, блядь. Як свині засмітили всю посадку. Украинские военные обнародовали кадры освобожденных от оккупации территории Харьковской области. На кадрах, распространенных в телеграм-каналах, отражена грязь и антисанитария, созданная оккупантами в местах, где они воевали и жили. Также на кадрах видны боеприпасы, которые оккупанты бросили, убегая от украинской армии, и уничтоженная военная техника. Представляем вам эти кадры. Будували. Катки, где залишили купы бруду. Бачите, жили як свині. Фу. Вот это русский мир. Щоб ви розуміли, шановні, що таке русский мир. Вот он, настоящий русский мир, русская армия, сильно, непереможна, просто жахіття якесь. Да, на жаль, сьогодні не передати, бо дуже смердить. Ну, бачите, що... тут добавити нічого. Живи як свині. Навіть мусор в одну кучу складувати не могли. Символічний знак георгіївської ленти на фоні сміття і лайна. Я говорю, тут русский мир, тут русский пахло. А еще точно воняет. Вообще точно, точнейше, да. Важко підібрати даже даже слова. Еще одна одиниця військової техніки. Бачимо танк. Т-80. Також знищений нашими воїнами своєї України. Не доїхали. Так, вот наши дорогие сущие. Да слушай, ты молодцы, хлопцы.